Мої вітання на годиннику 17. Саме час для новин на Суспільному Одеси, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Правоохоронці відпустили учасників конфлікту, який відбувся під час з'їзду партії «Опозиційна платформа за життя». Про це Суспільному розповіла керівниця прес-служби Нацполіції Одещини Любов Гордієвська. За її словами, жодну людину не затримали, а до територіального відділу запросили кількох учасників конфлікту для надання пояснень. В ситуації розбиралася Олена Халілова. Близько 50 людей в Одесі затримали поліцейські під час з'їзду партії «Опозиційна платформа за життя» та вилучили в них зброю. Про це заявили у прес-службі Нацполіції Одещини. З'їзд відбувся в одному з готелів у Совіньйоні. Так територія навколо нього виглядала сьогодні опівдні. Станом на 12:30 біля готелю «Сан-Марін» чергують патрульні та поліцейські. З'їзд партії продовжується. На територію готелю пресу не пускають. У конфлікті взяли участь представники партії «Національний корпус» та громадської організації «Патріоти за життя». Поліцейських викликали члени Нацкорпусу. Про це повідомив очільник одеського осередку політичної сили Сергій Варламов. За його словами, партія мала інформацію про те, що до Одеси їде група чоловіків зі зброєю та без дозвільних документів. Ми знаємо, що ця структура є абсолютно агресивною. Це спортсмени, силовики, у яких є оружие. І великий вопрос о том, які задачі ці люди перед собою ставлять. Люди, які брали участь у конфлікті, не мають відношення до опозиційної платформи «За життя». Про це заявив її представник Богдан Гіганов. Ні один член партії, гость или делегат конференции не был задержан. Мы знаем, что за территорией места проведения конференции, то есть за забором на дороге, происходили какие-то нарушения общественного порядка, назовем это так. Мы никакие силовые организации в защиту мероприятия не привлекали. Поліція отримала пояснення від учасників інциденту. Про це розповіла голова прес-служби Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. Завдяки своєчасному втручанню поліцейських конфлікт був припинений. Для надання пояснень з міста події до територіального підрозділу поліції були запрошені декілька найбільш активних учасників інциденту. Крім того, поліцейські вилучили газові балончики, ножі та телескопічні дубинки. Наразі з'ясовується їх походження та мета зберігання. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередня кваліфікація – це частина 2 статті 263 Кримінального кодексу України. Вона розшифровується як носіння, виготовлення, ремонт або збут кінжалів, фінських ножів, кастетів чи іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу. Олена Халілова, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Журналісти Суспільного намагаються зв'язатися із представниками громадської організації «Патріоти за життя», аби дізнатися їхню позицію стосовно ситуації. Засідання по справі власника згорілого минулоріч готелю «Токіо Стар» Вадима Чорного не відбулося. Одразу після відкриття процесу у Приморському суді представник прокуратури висунув відвід судді Вікторові Попревичу. Підстави для цього прокурор виклав в заяві. Публічно їх не озвучив та від коментарів Суспільному відмовився. У прес-службі відомства пообіцяли прокоментувати цей відвід пізніше. Наразі цього не зробили. На думку підсудного Вадима Чорного, прокуратура намагається затягнути процес. Это смешно уже само по себе, когда государственный прокурор не доверяет государственному судье. Мы еще не видели материалов отвода, но уверены, что никаких оснований для отвода судьи Попревичу у него нет. Последнее заседание он занимается только тем, чтобы затянуть производство. Он инструктировал обвиненного Ежак не являться, он сам не являлся, он просил о переносе. А сейчас он заявил отвод, который совершенно бесперспективный, но который затянет дело еще на 2 недели. Адвокат обвинувачуваної Оксани Єжак Олександр Марков так прокоментував відвід судді прокурором. З яких підстав, мені цього невідомо. Я не бачив саму заяву. В подальшому буде розглянута ця заява і судом буде вирішити питання, чи відповідають саме мотиви цієї заяви, чи є підстави для відводу судді Попревича, чи немає. Якщо є, то тоді буде новий розподіл і новий суд. Нагадаємо, 17 серпня минулого року близько 1:30 ночі в готелі «Токіо Стар», що на водопровідній 1А, сталася пожежа. Горіло 10 номерів на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок цього загинуло 9 людей.
10 отримали травми та були доставлені до медичних закладів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил пожежної безпеки», що призвело до загибелі людей. Наразі у справі фігурують співвласники готелю «Токіо Стар» Вадим Чорний та Сергій Дурич та дві адміністраторки – Ірина Поровик та Оксана Їжак. Одеська міська рада не допомагатиме відновлювати будинки, які згоріли під час пожежі на причалі клубу любителів спортивного риболовства. Таке Суспільному сказала прес-секретарка відомства Наталя Мальцева. Кадри пожежі ви зараз бачите на своїх екранах. За словами речниці, відповідальність за курені на їх власниках. Зазначимо, що загиблих та травмованих в результаті пожежі немає. Про це сказав заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Олександр Крицький. У 8-й ранку пожежу загасили. Від вогню врятували 4 будинки, в яких сталося загоряння, та 10 сусідніх. По прибуттю перших підрозділів було встановлено швидке розповсюдження пожежі, яке супроводжувалось вибухами газових балонів. Площа пожежі зайняла 800 метрів квадратних. Усього для гасіння пожежі було залишено 11 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та 40 чоловік особового складу пожежно-рятувальних підрозділів головного управління ДСНС. В Одесі на карантин закрили 19 класів шкіл у Приморському та Київському районах та 3 групи дитячих садочків. Про це на засіданні оперативного штабу розповіла директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. За її словами, закритих шкіл наразі немає. На самоізоляцію відправляють дітей та вчителів з окремих класів та груп. При цьому в місті працює дистанційна школа, запевнила чиновниця. Есть несколько учителей, которые болеют. Родителям тех классов, в которых есть заболевший педагог либо ребенок, оперативно сообщают о том, что необходимо уйти на самоизоляцию, и эти классы подключаются к дистанционному обучению. На сегодняшний день всем необходимым школы мы продолжаем обеспечивать все, что нужно есть. Еще раз хочу сообщить родителям, никаких средств дезинфекции в школы покупать не нужно. Черга швидких біля міської клінічної лікарні номер 5 виникла через те, що хворих, яких привозили на такому транспорті, повинні були оглянути та направити в певне відділення. Про таке розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Олена Якименко. Каже, провели розслідування та з'ясували, що черги формувалися ввечері протягом 2 днів – 18 та 19 вересня. Після цього у кожну медбригаду додали одного лікаря, сказала чиновниця. К сожалению, результаты по ПЦР-исследованию приходят после 6 часов вечера. Обычно мы их получаем с 6 до 8 вечера. И тогда больных нужно переводить в другие стационары. Мы вызываем скорые для перевозки больных. А наши жители зачастую любят обращаться в лечебные учреждения тоже ближе к ночи. Наразі 208 пацієнтів із діагнозом коронавірус COVID-19 перебувають на стаціонарному лікуванні в міській інфекційній лікарні. З них 166 в стані середньої тяжкості, 42 у важкому стані. За минулу добу зареєстрували 188 випадків захворювання на COVID, серед них 43 в Одесі, 145 у районах області. Такі дані від прес-служби Одеської міськради з посиланням на обласний лабораторний центр МОЗ України. Загалом від початку пандемії на Одещині захворіло 11 609 людей. Протягом 2 днів в Одесі безкоштовно перевірятимуть слух людей. Для цього громадська організація «Відчуй» створила кабінет на колесах, де прийматиме аудіометрист. Про це розповіла менеджерка організації Христина Монастирська. Як проходила діагностика, бачила Ксенія Процепова. Кабінет на колесах стоїть на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку де Рішельє. Там можна безкоштовно перевірити свій слух протягом 5 хвилин. Діагностику проводить аудіометрист. Він надягає на людину навушники, в яких відтворюють звуки різної висоти та гучності. Якщо ж людина почула щось, вона має натиснути на кнопку. У сідання аудіометрист бачить на спеціальному пристрої. Вперше перевірити свою слухову систему прийшла Людмила Лебедєва. Каже, після тестування дотримується усіх рекомендацій. Все нормально проверили, но сказали, что мне как открытого протезирования нужен аппарат. Ну так, я себе нормально слышу, но просто где-то иногда шепот, неважно. Проти діагностику також вирішив і 54-річний Юрій Шеремета. Чоловік розповів, через сторонні шуми з вулиці йому було важко почути звуки низької тональності.
Самий принцип, життєвий принцип слідкувати за своїм здоров'ям, як частково, так і в цілому. Добрий результат з умовами того, що перевіряли мене, були поміг навколо. Після завершення діагностики кожному учаснику видають аудіометричну схему, на якій точками вказано, які з частот людське вухо краще сприймає. Якщо ж позначки на аудіограмі розташовані нижче відмітки 25 дБ, у людини фіксують високочастотне зниження слуху. У такому випадку аудіометрист рекомендує звернутися до оториноларинголога. Прежде всего, это проблема с коммуникацией. Падает разборчивость речи в шумной обстановке в первую очередь. Часто люди с высокочастотным снижением включают громко телевизор, на них жалуются соседи и дети, испытывают дискомфорт при общении в помещениях, где продавец закрыт, например, аптека, продавец закрыт перегородкой. Высокие частоты не проникают при таком снижении, он их вообще не слышит, соответственно, не разбирает, о чем идет речь. Безкоштовно перевірити свій слух у кабінеті на колесах кожен охочий може 21 та 22 вересня з 10 до 18 години. Ми хочемо розповісти людям, що перевіряти слух – це потрібно, це не страшно і це потрібно робити хоча б один раз на рік. Далі ми направляємось і за найближчі 3 місяці ми плануємо відвідати 31 місто України. Зазначимо, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожна 10-та людина у світі має вади слуху, частково або повністю втрачає його протягом життя. В Україні ж це кожен 8-й мешканець. До ризику туговухості схильна кожна 3-тя людина у віці старше 65 років. У ВООЗ зазначають, аби оберегти себе від порушень слуху, потрібно хоча б раз на рік проходити обстеження. Ксенія Прицепова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. Виставки радянських автомобілів, старовинних предметів побуту, вінтажні ігри та майстер-класи – такі розваги були представлені цього року на ретро-фестивалі. Як розповіла організаторка заходу Світлана Ярва, експозиції відвідали тисячі людей. Наша знімальна група також була присутня на ретро-фесті. Подробиці далі у сюжеті. Ретрофест в Одеському парку Горького проходив удруге. Як розповіла його організаторка Світлана Ярова, цьогоріч на фестивалі представили більше 10 експозицій. Експонати, каже Світлана, узяли з блошиних ринків або у інтернеті. Ми захватуємо століття, тобто це кінець 18 віку, початок 19 і до 90-х років, приблизно, от предыдущого століття. Ми знайшли цікаві ретро-стулья братьев Танет, которые производили первые в Европе на то время и первые привезли их к нам в Одессу. Стулья из гнутого дерева, которые они запатентировали. И эти стулья были и в Венской опере, и в нашей Одесской. Батько та син Дмитра Дьохтєва займаються косплеєм. Як вони розповіли, Дьохтєв-молодший одягнений у костюм балійського військового 50-60-х років. Тато – у ретро-одяг звичайного громадянина. Розповіли, чому цим займаються. Смотришь кино, интересуешься историей, фотографией старой, и иногда хочется к этому прикоснуться, в том числе через воплощение образа. Как вот люди себя чувствовали в этом, о чем думали, лучше понимаешь. Выйти из общего формата шорт и футболочек, ну это приятно, тем более тут на таком слете старых машин, выставка старых вещей. Это немножко помогает погрузиться в атмосферу прошлого. І подивитися зі сторони на день сьогоднішній. Максим узяв участь у фестивалі вдруге. Каже, колекціонування вінілу – його хобі. Воно відвлікає від насущних проблем, від обиденності, серих будней і так далі. За словами організаторів, ретро-машин на фестивалі цього року близько 30. Більша частина з них від клубу «Old School Odessa». Олексій та Аліна – його власники. У нас клуб для молодих ребят, для молодих ентузіастів. Тобто, там, якщо що, підказуємо, допомагаємо, їх це вдохновляє, і вони підпитуються, грубо говоря, нашою енергією, позитивом. І отак знаходять в гаражах, покупають сімейні машини, встановлюють, і от виходить така красота. Відвідувачі розповіли, чому вирішили прийти на ретрофест. Узнали з інтернету, а прийшли, тому що у нас Кирюша – любитель ретро-автомобілів. Для нього це була дуже приємна новина. Я їх в Одесі часто таких машин бачу, і вони мені дуже подобаються. Хоча б з іншою
штуку. Це стиль, тому що вінтажні речі, це дуже стильно. Якщо правильно підібрати речі, то можна створити унікальний, чудовий інтер'єр. Можна міксувати легко, можна, якщо знаєш як, легко можна міксувати сучасні речі з вінтажними. І буде цукерочка. Христина Шкрябіна, Олександр Мельниченко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це всі новини. Більше дізнаєтесь о 19-й у програмі «Сьогодні головне». Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте з нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі.